Нові лебідки, пневмоінструменти, захисні костюми та аптечка. За державною програмою українські рятувальники отримали 80 спеціальних аварійно-рятувальних автівок. Три з них приїхали на Дніпропетровщину. Ці автомобілі оснащені великою кількістю спеціального аварійно-рятувального обладнання. Основними характеристиками цього автомобіля, що це комфортабельний автомобіль, він швидко може долучатись до дорожньо-транспортних пригод, тому що це його основна ціль – це ліквідація дорожньо-транспортних пригод та допомога населенню. Автомобілі повнопривідні на базі Ford Ranger. Вона закрита, заблокована повністю. Ми тут тримаємо, тут з'являється маленька печка, тут поставив режим і сорвав двері з печки. Різаки, домкрати, вогнегасники та інструменти для бою скла. Завдяки такому обладнанню можна швидко визволити постраждалого з лап залізного звіра. Кожен з приладів вагою до 20 кілограмів. Крім того, у машинах аптечка, носилки та дефібрилятор. Нова техніка маневрена та швидка і може дістатися до місця події за лічені хвилини. У поміч сучасна навігаційна система. На даний момент тут підключений навігатор, відеореєстратор, який також фіксує в реальному виді. В реальному часі обстановку. Ще одна родзинка авто – планшет, який входить до комплектації. Він зі спеціальною програмою, що дозволяє встановити, яка автівка потрапила у ДТП та де саме, згідно комплектації машини, можна використати інструменти. На даній схемі нарисований автомобіль Audi гібрид на літійних батареях. Красным отмечены зоны, которые нельзя воздействовать механическими предметами, резанием, скрыванием. Зеленые зоны у нас, где можно. Также отмечены зоны, где отключаются литийные аккумуляторы для безопасного дальнейшего излечения человека или помощи пострадавшим. Новенькі автівки поки що тестують. Уже незабаром їх передадуть до підрозділів Кривого Рогу, Нікополя та Новомосковська. На чергуванні у Дніпрі така машина вже є. Її отримали торік. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».